все, балакай. Кто-то видео, все с балакой. Я трошки відео потім фото, бо в таких освітленнях, якщо зробити фотку без спишки, то вона така, знаєш... Ти ще не просунувся. Вивчай. Може, забери машину? Так приємно, хай буде. Перша дитина, що не плаче в мене на руках. Ну, бачить, що я такий потлатий, хай не плаче. Звичай всі плачуть. Так? Він спокій, він просто спокійніший, хоча він і веселий. Він ще не додивився. Та він і веселий. От ти візьми Діму, попробуй, потримай. І зараз ще нічого, але в нього бувають моменти. Дмитрико, ходім на руки так. А що ви думаєте, так тримати? Так, і всі так тримати. Всі так тримати. Всі так тримати. А часом всі треті тут на шиї висить.